Хмельницький міськрайонний суд. Слухання кримінальної справи. Обвинувачений начальник Держекоінспекції в області Віталій Гуменюк. Саме він у жовтні 2014-го керував джипом «Нісан», під колесами якого загинула 81-річна Євгенія Слищук. Сьогодні у суді слухають покази свідків. Із очікуваних близько 10 цього разу прийшли лише троє. Це була проблема, що цих тільки три свідки, які очевидці цього, що бачили, як він наїжджав. Це нам так слідчий говорив. А зараз що вияснилося? А зараз, коли було 20-го числа засідання, зачитував обвинувач. Багато, може 10, може 15, багато, великий список. Першим свідчить чоловік, котрий переходив дорогу після потерпілої. З-поміж інших пам'ятає найбільше подробиць. Говорить швидко, багато, подекуди незрозуміло. Відтак його промова викликає найбільше питань в учасників судового процесу. Та й стає приводом для дискусії між адвокатами обвинуваченого та суддею. Ви вправі наразі зробити, викласти свої зауваження щодо дій головуючого у вашій апеляційній скарзі, якщо ви будете не згідні з рішенням суду. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Ви поводитесь наразі некоректно по відношенню до суду, і я застерігаю вас від неприпустимості продовжити такі дії, щоб суд не реагував. Другий свідок – 70-річний хмельничанин, котрий переконує, достеменно не пам'ятає навіть про те, що відбувалося з ним вчора, а про події більше як дворічної давнини, так і поготів забув. Хоча покази слідчому восени 14-го таки давав декілька разів. Я нічого не пам'ятаю, я ж вам ще раз сказав, що я нічого не пам'ятаю. Я нічого не бачу, нічого не пам'ятаю. Третій свідок – водій, що їхав вулицею Володимирською перед джипом «Нісан». До нього, як і до попередніх двох чоловіків, у прокурора, судді та представників захисту і обвинувачення чимало питань. Це буде «Нісан» по відношенню до вас, він як був припаркований, як ви знаходитеся? Чи я правильно зрозумів, що ви перші приїхали до шкодного переходу, так? Обвинувачений Віталій Гуменюк свідчитиме іншим разом. Коментувати на камеру поза засіданням ще раніше він відмовився. На першому засіданні суду 20 лютого він заявив про свою цілковиту невинуватість, чим викликав у сина загиблої Олексія Слищука обурення. З братом таке було співчуття до того, що він скоїв, бо це ж не вбив. Не дай Бог може таке, в принципі. Але коли він це сказав, що нічого, нікого, і він не винен, і нічого такого не казав, то я вже сказав, що максимально суворо. Про всі подробиці свідчень ми зможемо розповісти лише після оголошення вироку. Наступне засідання суду відбудеться 20 березня. Тоді, ймовірно, допитають і інших свідків. Нагадаємо, начальника Держекоінспекції в області Віталія Гуменюка звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть потерпілого. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.